Проблеми зі здоров'ям – це завжди пригнічує, але, мабуть, найстрашніше – раптом не згадати, як тебе звуть або як потрапити додому. Останнім часом така проблема, як деменція або втрата пам'яті, почала молодшати, запевняють медики. Хоча, як і раніше, випадки, де люди не можуть знайти свій дім, бо забули, залишається найпоширенішою проблемою серед людей літнього віку. Деменція не є самим заболіванням, воно є симптомом багатьох заболівань, тому лічити конкретне заболівання. Нужно, которое привело к таким изменениям. До таких змін може призвести порушення кровообігу головного мозку, а також проблеми з пам'яттю можуть виникати через гіпертонію, атеросклероз, цукровий діабет. Безумовно, на деменцію впливає й алкоголь та інфекційні захворювання. Тобто, огромне кількість заболівань може приводити к нарушенням когнітивних функцій у пацієнта. І в кожному конкретному випадку нам потрібно розібратися, що ж це таке, що привело к даному симптому. Втім, особливо на пам'ять людей за останні 2 роки вплинув COVID-19. Хвороба загрожує сильними змінами у психіці та порушеннями неврологічних функцій. Адже COVID-19 уражує легені і достатня кількість кисню не потрапляє у мозок, а для нього це надважливо. І мозок, як найбільш такий потребляємий, кислородопотребляємий орган, він дуже страдає, і в результаті цього нарушаються когнітивні функції у пацієнтів буквально дуже сильно. Коли у своїх рідних та близьких ви помітили перші ознаки втрати пам'яті, потрібно якомога швидше звернутися до лікаря, аби попередити хворобу завчасно. Адже від цієї хвороби страждає не тільки пацієнт, а й люди, які про нього піклуються. Варто розуміти, що хворий пацієнт не визнає своєї проблеми. Коли йому задаєш, у вас є проблеми з пам'яттю? Ні, тому що у них теряється абсолютно критика. Треба обов'язково привести такого пацієнта до невропатологу, тому що у нас є спеціальні тести. Лікарі радять, якщо у вас є побоювання щодо близької людини, важливо зробити обстеження та не затягувати з лікуванням. Попіклуватися, щоб у людини обов'язково був папірець з ім'ям та місцем проживання. Таким чином, якщо людина загубиться або ненароком потрапить до лікарні, її легше буде знайти. Те больные, которые амбулаторные, мы их обследуем здесь, оказываем помощь. Параллельно с этим пытаемся найти родственников, там, если у него есть телефон или какие-то записки, документы, где там, может быть, паспорт с собой есть. Очень часто привлекаем сотрудников полиции, которые приезжают, помогают нам с этим. Втім, є хворі, які потрапляють без жодних документів та записок. В такому разі лікарі відразу повідомляють у поліцію, а пацієнт, навіть якщо фізично здоровий, знаходиться в лікарні, доки не приїдуть правоохоронці. Лікарі екстреної медичної служби запевняють, наразі найбільш дієвий спосіб знайти родичів – це соціальні мережі. Часто наші врачі, наші лікарі фотографують цих пацієнтів і викладають в соціальні сети. И через социальные сети, конечно, как это система 5 или 6 рукопожатий, то есть кто-то где-то кого-то знает, кто-то видел, и, конечно же, в ближайшее время находятся родственники. Та аби таких випадків було менше, не варто нехтувати своїм здоров'ям та відкладати його перевірку, принаймні у сімейного лікаря, на потім. Адже краще попередити, ніж лікувати вже запущену хворобу. Медики радять для профілактики читати тексти та переказувати їх, а також чити гарні вірші на пам'ять. До того ж, це принесе вам велике задоволення. Олена Бакум, Андрій Колодій, Медіа Ай.